у парламенті повинен бути проголосований у другому читанні закон про наукову і науково-технічну діяльність, закон, який відкриватиме нові можливості для української науки і сприятиме інтеграції її до європейського дослідницького простору. Які основні зміни є у законі? Цей закон створює доступ до фінансування наукових досліджень не тільки для певних інституцій, а також для колективів учених і для навіть індивідуальних учених. Ми змінюємо систему фінансування наукових досліджень, збільшуємо частину грантового фінансування, яке буде розподілятися через національний дослідницький фонд, національний фонд досліджень, і головне, що це буде здійснюватися за прозорими критеріями. Ми змінюємо систему управління наукою, створюючи Національну раду з питань науки і технологій, яка буде мати два комітети – науковий та адміністративний. І це буде сприяти нарешті тому, щоб влада почула науковців. Тому що в адміністративному комітеті будуть ті люди з виконавчої влади, які зобов'язані втілювати в прийняті рішення наукового комітету. Цей закон надає пріоритети для розвитку наукових досліджень в університетах, у вищих навчальних закладах, що має вплинути також на якість вищої освіти в Україні. Передбачає участь молодих учених у формуванні наукової і науково-технічної політики. Розширює взаємодію між академічною і університетською наукою. Запроваджує інституції для цієї взаємодії, колективні центри, ключові лабораторії. Таким чином, прийняття цього закону у другому читанні є надзвичайно важливим для нас, щоб ми не стримували, а надали новий імпульс для розвитку української науки.